Так, ось так я обустроївся. Тут дверей не було, поставив двері. Не знаю, що тут видно. Надув матрас надувний. Це весь інструмент мій. Тут старий уголок був якийсь. Крісло. Тумбочки пособирав. Тут некоторі тумбочки. Це саме. Тут у мене кухня, польова кухня. Таганок. В общем, все дела с видом на ліс, церкву, Українку, одним словом. Якось так обустроїлись. Ось таке там страшне і темне. Предстоїть робота.